Якщо до одних на концерт приходять вовчиці, то до інших – корови. Схоже, у Ляшка з'явились прямі конкуренти, адже зараз йдеться про концерт гурту «Океан Ельзи», який вирішила відвідати Рогата. Хоча, може, корова просто думала, що виступати буде не Вакарчук? Або це взагалі дуже політичний крок. І так Славко вирішив підготувати електорат до майбутнього об'єднання з радикалами. Блін, хоч би це була просто тваринка, яка хоче поспівати, ну будь ласка. П'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене. Йдуть за собою, хто ти є,